Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні ми говоримо про лічильники для обліку споживання теплової енергії, гарячої та холодної води. Тема пов'язана з тим, що зараз в Україні необхідно впроваджувати в життя виконання закону України про комерційний облік цих ресурсів – води, тепла і гарячої, води холодної, гарячої і тепла. Наші гості – Петро Кондров, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, енергозбереження і паливно-енергетичного комплексу Сумської обласної державної адміністрації, і Олексій Пархомчук, громадський інспектор з питань житлово-комунального господарства. Я вас вітаю. Доброго наше дня. Обговорення вперше відбувається, хоч закон прийнятий був ще влітку, набрав чинності 2 серпня 2017 року. Звучить так: про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Для чого потрібен цей закон? Давайте почнемо з цього. Ну, по-перше, я хочу нагадати, що відповідно до цього закону лічильники обліку холодної води, гарячої, теплової енергії в будинках повинні бути встановлені до 2 серпня 2018 року. І також хочу нагадати, що лічильники гарячої та холодної води для нежитлових будівель мають бути встановлені до 2 серпня теж 2018 року. А для житлових будинків гарячого і холодного водопостачання то повинні бути встановлені до 2 серпня 2019 року. Два роки дається. Так. Угу. Ну, ситуація сьогодні на території Сумської області така. Якщо можна, я повідомлю, скільки установлено і скільки необхідно сьогодні встановлювати цих лічильників. На сьогодні в області з 2457 житлових будинків з централізованим опаленням оснащені будинки лічильниками тепла 2058 будинків, що складає 83,7%. Якщо треба по містам, я можу по містам озвучити і сказати, яка ситуація в якому місці. Якщо це місто Суми, то всього необхідно установити лічильників 1351, установлено на сьогоднішній день 1247, що складає 92,3%. Якщо це місто Глухів, то там установлено 100%, це 77 будинків багатоповерхових і 77 лічильників установлено. Якщо це місто Конотоп, то там необхідно встановити 276 теплових лічильників. На сьогоднішній день установлено 170 і складає 62%. Якщо це місто Лебедин, то там теж невеликих будинків чи багатоповерхових будинків мало, установлено 100%. Місто Ахтирка – 128 будинків, яких необхідно установити, установлено сьогодні 120, тобто 93,7%. Місто Ромни – 135 будинків необхідно установити, установлено 51 і складає всього саме менше на території Сумської області і міст обласного підпорядкування – 38% лише. Місто Шостка – 404 необхідно установити лічильника, установлено 330 і складає 81,6%. Місто Білопілля – 56, установлено 37 і складає 66%. Якщо це касається холодної води, то там зовсім інша ситуація. Сьогодні комерційний облік на холодне водопостачання, ну, почти відсутній. Тобто люди встановлюють власні квартирні лічильники, а на будинок лічильників немає. Квартирні лічильники на гарячу і на холодну воду встановлені 100%. Іначе воду вони сьогодні не отримають, якщо це централізоване водопостачання. Для того, щоб теж якось зорієнтуватися, я можу теж доповісти, що сьогодні будинки, які не мають комерційного обліку, і таких будинків в місті Суми нараховується 1816, установлено 57, це 3%.
Якщо взяти місто Глухів, то там 131 лічильник повинен бути встановлений, а встановлено лише 7, що складає 5%. Якщо це місто Конотоп, 5%. Якщо це місто Лебедин, 3%. Лише місто Ахтирка більш-менш 18%. І місто Ромни 1%. І місто Шостка 1%. Всі інші нулі. Немає ні одного комерційного лічильника на холодну воду. А чого така ситуація, така розбіжність? Там уже більш-менш, а там нулі. Від кого залежить ця робота взагалі? І на кому відповідальність? Ну, ця робота залежить відповідно до закону на надавачів послуг. Вони повинні встановлювати ці лічильники. Ну, так дивіться, а до сьогодні ж встановлювали лічильники за інвестиційними програмами, і це вкладалося в тариф, там, кошти на ці лічильники. А зараз? Як буде зараз? От з тим, з урахуванням того, що не виконано навіть це, і тепер закон міняє взагалі підходи. Що ми отримаємо? Ми отримаємо таку ж саму ситуацію, що якщо надавач послуг установить цей лічильник за окремим рахунком, будуть сплачувати споживачі цієї послуги на рахунок тієї організації, яка встановила цей лічильник. Ну, так а залишається в тарифі оцей шматочок інвестиційний чи ні? Чи тепер уже тільки на людей покладається? Тільки на людей покладається. Ну, а в зв'язку з тим, що не виконані оці вимоги, що були раніше? Раніше вимог не було до комерційного обліку. Раніше були вимоги установити лічильники поквартирно. Ну, з цим люди справились, так. З цим люди справилися. І той же водоканал, і теплова, теплова енергія була установлена почти всіх. Ну, ті дома, які були ще до, ну, до централізованого опалення, то там, звісно, немає. А сьогодні вже всі дома, які запускаються з централізованим опаленням, то вони всі вже зобов'язані, щоб лічильники стояли. Ну, пане Олексію, ви можете додати щось по цьому питанню, так, по цій проблемі? Так, я прокоментую статистику. Це 3-5% по воді. Так? Вона більше досягається тільки за рахунок того, що нововведення, вірніше, об'єкти житлового фонду вводяться нові, де вже передбачено, закон вступив в силу, і передбачено, що забудовник повинен здати з обліком комерційний. Комерційний це облік – це той, по якому буде проводитись розрахунок. І тут треба чітко розмежовувати, що буде два комерційних обліки – в квартирі і загальнобудинковий. І тут це велика проблема, це навіть гірше, ніж газове питання, яке було по загальнобудинковим лічильникам. Бо це окремі законодавчі закони про комерційний облік газу та електроенергії і окремо комунальних послуг. Оце зараз комерційний облік тепла, гарячої та холодної води – це окремий закон, яким буде визначено не до кінця, що методик нема. Оце саме головне, що відсутні методики щодо розрахунку, як це буде все проводитись і так далі. Тому ці 3%, там 5%, 0% – це стан фактичний, і він, ну я не думаю, що тільки в місті Суми немає можливості, не знають, як це запровадити фізично. Да? Чому? Тому що піднімається питання, кому цей лічильник буде належати. По закону все чітко прописано, він буде належати співвласникам, нема управителів. Тобто є ОСББ, це ще ну, гарна ситуація, да? А коли у нас там, майже немає, да. Весь житловий фонд ще без управителів, то тут перше питання у надавачів послуг, кому вони його передадуть? Вони зобов'язані після монтажу його передати. Кому? Наступне питання, хто за нього буде відповідати, де його монтувати. Зараз по водоканалам, по місту Суми, тобто ми входимо в комісію, яка все-таки визначена в Сумській міській раді, про все-таки врегульовувати. Громадськість підняла це питання, і зараз на рівні виконавців послуг, це у нас Сумитеплоенерго, Північний промвузол, міськводоканал, вже обговорюється, департамент інфраструктури обговорюється механізм. Ще більше питань виникло, і вже буде, ну, наступні кроки – це звернення до Мінрегіонбуду щодо прискорення надання роз'яснень, прискорення методик. Коли закон було прописано і прийнято, то було передбачено, що все-таки підзаконних актів повинно там до 30, як не більше,
Ну, це затягнеться надовго, якраз до кінця реалізації термінів. Головна проблема, суми, які необхідні, це не просто лічильник встановити, це вузол обліку, комерційний вузол обліку. Це і обладнання, приміщення, де воно буде, це і трубопровід треба змінити, це треба отримати згоду, ну, скажімо так, погодження, да? Да, я, до речі, в зв'язку з тим, що ви були дуже активним учасником, коли ці були баталії по встановленню газових лічильників, і люди протестували, то там погодження, да, вимагали. От тут погодження потрібне? Тут погодження потрібно. Відмова від встановлення передбачає відсутність подання, надання послуги. Тому є автоматичне непогодження. Все, ніхто нічого не може. По газу там трішки інша ситуація, бо то не був комерційний облік взагалі, а був просто облік. І в інвестиційної програми, ви затронули тему, було передбачено встановлення лічильників по водоканалу, по теплоенерго. Чому у нас по теплоенерго така ситуація гарна? Тому що по інвестиційним програмам вони, держава, да, пропагувала комерційний облік тепла. Щоб розрахунок був по теплу, бо у нас в квартирах дуже мало індивідуально, був розрахунок по, не по нормах, а по фактично спожито будинок. По воді у нас ситуація інша. У нас є комерційний облік в квартирах, кожного, майже у кожного є ще квартири, які не забезпечені лічильником, їм по нормам. А ті, що всі забезпечені, тут якраз питання, навіщо цей закон був? Щоб стимулювати власника житла. І тут знову ж питання, хто такий власник, управитель і таке інше. Тобто законом передбачено стимулювати до енергозбереження і для, скажімо так, розрахунку між надавачем послуг, який надасть на зріз будинку послугу, тобто монополіст, і далі хай вже витрачає свої кошти на утримання мережі, тобто ініціює підтримання в належному стані внутрішньобудинкові мережі саме управителя, саме власника цього житла. Але коли цей закон прийняли, механізми не прописали. І оце саме головне. Тобто нема управителя, хто буде відшкодовувати. Є гаряча вода. Ну, коли холодна вода 7 гривень там, або інша ціна невелика, да, ну, гаряча вода втрати. Це зовсім інші цифри. А 70 гривень за куб по гарячій воді – це дуже велика. Хтось буде стравлювати ну, воду, да, щоб її прогріти. Дуже багато питань до інженерних мереж. Але зараз законом чітко визначені терміни для надавачів послуг. Вони намагаються якимось чином вже узгодити, яким чином це робити, а суми, які вже їм необхідні, просто вражають. Це може бути по воді 70 мільйонів. Чому? Ого. Тому що об'єм, як було зазначено, 1816 будинків, да, забезпечено 57. 1759 статистики ОДА не забезпечено. Ціна від 20 тисяч і вище. Ну, Петро Степанович, ну, от зважаючи на те, що пан Олексій сказав, що інженерні мережі там в проблемному стані, ну, і певно ж на вас покладається якийсь контроль по області за виконанням уже цього закону. Яка от ситуація зараз, яка у вас стратегія от поведінки? У нас теж стратегія така, як каже і Олексій, ми теж готові сьогодні і допомагати підприємствам, і використовуючи нагоду, я сьогодні із, хочу попередити, нагадати керівникам всіх підприємств, керівникам міст і головам районних державних адміністрацій, що закон треба виконувати. Те, з чим сьогодні стикується, або що сьогодні бачать підприємства, звісно, проблем багато. І то, що перерахував Олексій, я теж можу додати, щоб кожний облік зробити, необхідно почати з проєкту, необхідно підготувати приміщення, його треба охороняти, його треба обслуговувати, проводити повірку і таке інше. Ці питання не врегульовані іменно законом. Я думаю, що ми будемо звертатися і до Верховної Ради, і до Мінрегіону, щоб якісь поправки внести або продовжити термін виконання цього закону, тому що дійсно без коштів, без проєкту, без обладнання цей комерційний облік зроблений не буде. Угу. Ну, а дивіться, все-таки ви більше працюватимете з підприємствами, чи треба вимагати і від міської влади якихось дій?
Тому що є заступники там міського голови там з питань житлово-комунального господарства. Я думаю, що це повинно бути в комплексі. Ми повинні працювати, починаючи від голови і закінчуючи підприємством. Якщо для прикладу, я вам скажу, що сьогодні місто Суми вже звернулося декілька разів до міського голови для того, щоб цю роботу розпочати. Вони вже її розпочали. Вони вже багато обстежили житлових будинків, де місце, де можна розташувати цей комерційний облік і таке інше. Але їм на ці всі питання не вистачає коштів. Вони готові брати або кредити, або, може, якісь інвестиції, а може, міський голова якось дасть їм свій кредит під якісь проценти. Ну, не сьогодні, під 36% брати ці кредити і потім не знати, як з ними розраховуватися. Ну, от у законі написано, що оце, ну, скажімо, новий підхід, да, який вже цей закон вводить, він допоможе навести лад у розрахунках. Ну, от якщо, наприклад, взяти будинок Харківська, 4, купа магазинів, ОСББ, але, ну, я, наприклад, не знаю, чи всі люди тут мають квартирні лічильники. Тобто отримуємо ситуацію, коли дуже багато юридичних осіб, які мають свої лічильники, да, і свої там обсяги використання. Є люди без лічильників, є з лічильниками, і все це як треба звести в купу, і як на кого поділити, скільки хто буде платити. От, дивіться, ну, як з цим розібратися? Методики не існує. І оце саме головне, що ми тільки можемо припущення надавати. Да? По тому, як все відбувається по іншим, вже по газу, по електроенергії, да, загальнобудинковий лічильник, від нього відраховуються покази інших лічильників, по яким, згідно яких розраховуються споживачі, це або юридичні особи, або фізичні, або населені. Тобто загальнобудинковий, від нього віднімаються всі лічильники, які в цьому будинку по договорах проходять. А от що зробити з рештою показів? Це те, що якоби десь втратилось. Ми не говоримо про те, що хтось десь крадіжкою займається там, або ще щось. Тобто всі обліковуються і десь втрати йдуть. Так от, да, питання, на кого ці втрати ляжуть? Питання в тому, на кого вони ляжуть? Вони ляжуть на всіх тих, хто в цій будівлі присутній офіційно. Але питання в чому? А згідно методики, по показам лічильників пропорційно, по площі. Бо якщо це брати просто житловий будинок, ну, там 100 квартир, всі вони однакові. І в кожного є лічильник, всі споживають. Угу. То тут ідеальна ситуація, вони хоча б пропорційно можна по лічильникам, да, по показам. А якщо ж це не житлові приміщення, то тут гірше. Якщо це кафе, воно споживає набагато більше води, а є квартира, яка споживає там, ну, 1 куб, а там 100 кубів. Тобто тут вже нерівномірність. Оце те питання, яке буде населення піднімати, чому я сплачую таку кількість, а цей хоча використовує дуже мало. Це той соціальний колапс, який ми отримали по газу. А тут ще гірше буде. Це ми холодну воду затронули, так? Ще гаряче є, знову ж таки, ціна питання. Нема визначеного механізму. І лічильники гарячої води без терморегуляторів. Ще ж треба це врахувати. Це ще гірше буде в плані чого. Якщо у нас пошкодження відбудеться цього вузлу обліку, населення просто і юридичні особи вже стикнулись, коли їм розраховують по методиці, а населення цього жодним чином ще не стосувало. Але тепер і це буде обраховуватись. Тут потрібна роз'яснювальна робота. І дуже дякую, що обласна державна адміністрація відгукнулася на нашу пропозицію все-таки розпочати ці програми, де на початку ми тільки озвучимо проблему, да, і можемо надалі вже показувати, що необхідно робити, вичитуючи нормативно-правові акти. Те, що комісія створена, взагалі виявилося, що у нас четверте засідання, більше проблем піднялось, ніж бачили на самому початку. Тобто, ну, коли заглиблюєшся в тему, так, розумієш. Так, є згода чи не згода? Добре, згода є. Нам повинні надати інформацію, скільки цей лічильник буде коштувати. Тобто є суб'єкт господарювання, який фактично бере на себе відповідальність, за 5 тисяч нам намагається встановити лічильник. Вибачте, я ж маю право і самостійно собі його поставити. От будинок, ОСББ, вони прийняли рішення. До речі, там же ж передбачено в законі альтернативний, може запропонувати або встановити іншим якимсь. Як тут вирішити? Питання дуже таке цікаве. Буде боротьба. Спочатку потрібно отримати якісь умови, да, що будинку робити. Населення або власник будинку цього немає. Він повинен звернутися до надавача послуг. А надавач послуг ще не обстежив, тобто не зробив проєкт. Добре, він зробив проєкт.
Але він за це вже кошти заплатив. І тепер питання, йому кошти, він ще коштів не взяв, бо не запропонував нам, да? Ми ж не погодилися на кредитну лінію, да? А він вже по всьому місту проекти поробив. Розумієте? І на кого ці витрати він покладе? А це тоді ще ситуація така, коли люди знають, який процент, відсотки, да, буде на них покладено, на який термін. Тобто це можна розкласти на 5 років, да, максимум? 5 і більше. А, 5 і більше за згодою. Угу. Тут питання в чому? Зібрати населення в будинку, щоб проголосували, тобто загальні збори, це дуже взагалі, важко. Взагалі нереально. І от зараз виконавці послуг, вони, ну, скажімо так, в пастці такі. Закон визначив термін, механізмів не дописано, хоча вже по строкам вони повинні бути. А вони вже, от водоканал обстежив, ну там 70%. Вони просто зайшли, подивились, можна туди встановити чи ні. А тепер же ж 2000 лічильників, 1759 по місту. Ну це скільки фірм потрібно, щоб водоканалу це все зробити? Грубо за півроку. Сьогодні вже березень. Угу. Так вони до мене не зайдуть в будинок, бо згоду ще не отримали і таке інше. Петро Степанович, як виходить з цієї ситуації? Це якесь таке замкнене коло, якийсь клінч, який, ну, мені, чесно говоря, мені страшно. По-перше, цей закон але потрібний. Але ви фахівці, да. Цей закон потрібний, і сьогодні вже треба підприємствам всім, не тільки Сумському водоканалу, а всім рахувати. Розглядати питання, які їм прийдеться робити. Чи вони будуть кредити отримувати, чи буде їх інвестувати хтось. Це вже питання, ми теж цим займаємося. Ми теж, я ж кажу, я знаю, що є звернення і міського голови, і сьогодні навіть було озвучено на апаратній нараді, чи вчора, от, що от така ситуація стоїть перед водоканалом Сумським. От, тому в першу чергу треба розібратися з цими питаннями, знати, скільки буде вартувати, який буде лічильник, яка, скільки треба труб, скільки треба всього, щоб потім донести до цього дому, що от він буде вартувати от скільки-то. Якщо ми будемо робити, от ви будете сплачувати скільки-то. І я думаю, що починати треба. Як він буде виконувати цей закон, а щоб його довести до того логічного кінця, треба багато ще доопрацьовувати цей закон. Треба вносити зміни. І я сьогодні тут і раніше говорив, ми готові ініціювати любу нормальну ідею і її втілювати в життя. Ну от з одного боку закон приймати треба, а кредитна політика, ви сказали кредит. Наша ж кредитна політика, ви знаєте яка. Ну, і вона ж непідйомна, тим більше для комунальних підприємств. 36% сьогодні запропонували водоканалу Сумського. Ну це страшне. Що це таке? Це страшне. Ну, а дивіться, от як ми уявимо, що все ідеально і закон запрацював, це вигідно буде людям? От такий облік, такий от прямо, ну, детальний вводити? Ну, вигідно буде всім. Ну, власне, я не споживачам, думаю, не тільки людям. Да, не тільки надавачам послуг і людям. Вони будуть знати, де вона пропадає, та вода, чи то, хтось недополучив, чи вона не отримує тої води, що водоканал сьогодні рахує в себе на насосних станціях, чи то ж тепло, не всю температуру ту, яку вони подають із котельні, вона доходить до... Ну, тепло також ми бачимо, да, де теплотраси, там видно. Значить, ну, і так, це вже величезне питання, втрат. Ну, а скажіть, будь ласка, чи, ну, от говорять так, що реформи наведуть порядок в системі, і люди будуть, тобто, ні, вартість ресурсу буде меншою. Буде воно? Заперечую. У нас є приклади, коли зменшення споживання ресурсів призводить до того, що ціна на нього зростає. Монополісти, це природні монополісти, вимушені піднімати ціну в зв'язку з падінням обсягів. Тобто вони працювали раніше, ну, отримували вигоду на великих обсягах. В зв'язку з тим, що по газу, наприклад, десь приблизно до 20% за той рік зменшення споживання, газорозподільні компанії вже писали, зверталися, що піднімайте нам тариф. Угу. Це ж буде і по водоканалам, тепловипостачальним організаціям. Все це буде відбуватися. Ціна не зміниться, вона буде зростати, бо собівартість буде зростати самого доставки. Тобто це вже було зазначено, коли у нас в квартирах лічильники поставили. Якщо вони рахували по 300 літрів, да, на особу, але людина поставила лічильник, у нас зменшились об'єми споживання самої води. І дуже набагато. Так.
Тобто, а сталі витрати, вони в підприємствах, вони ж нікуди не змінилися. Ще більше їх виросло на сервіс і таке інше. Тобто, ці витрати, вони будуть зростати. І стосовно питання, все-таки вигідно чи не вигідно. Для населення це не вигідно. Бо вони тільки платили те, що в квартирі спожили, а тепер вони тепер будуть оплачувати, питання, да. оплачувати те, що десь втрачається в будинку. Але для монополіста, в принципі, для всіх, є облік фактично спожитих послуг. Те, що це інформаційно буде для всіх, це дуже важливо. І економічна тут складова повинна урегульовуватись з усіма. Тобто, якщо я надавач послуг, я поставив цю послугу, то повинні мені відшкодувати. Бо все одно воно йде в субсидіювання, та втрати я закладаю, як господарюючий суб'єкт, до фактичного споживання. Ну, те, що мені не доплатили, я їх заклав на втрати десь в мережах. Ну, а власне, от дуже важливе питання, те, що на ринку комунальних послуг, ну, і в багатьох інших сферах у нас така, знаєте, непохитна монополія. А сьогодні ми говоримо про те, що збільшується кількість лічильників, і монополіст сам він не в змозі буде, да, обслугувати і повірити, і перевірити, там, і ремонтувати, і таке інше. Тобто закон передбачає збільшення тих фірм, які матимуть право обслуговувати. От боротьба на ринку за оцей сегмент, за споживання, до чого? Я відповім іншим. Як от тут вийти шляхом, дивіться. Але я хотів ще два слова додати, ну, то, що да, сказав Олексій. Я не згодний, що якщо буде менше об'ємів піднятої води, сьогодні я просто про воду скажу, от, і, а будуть збитки більші, ілі втрати, ілі не отримають цього люди, то це не так. В будь-якому випадку треба починати з економії, треба починати з контролю. Буде контроль, якщо людина розчитувалася своїм лічильником з квартирним, а та різниця, яка між квартирним і комерційним, то вже теж немає поки механізму, але його треба буде встановлювати, хто буде за цю воду, що не отримали люди, або якщо б вона не була десь загублена, то тут зовсім інші питання. І для того, щоб уменшити об'єми, треба скорочувати людей, треба модернізувати станції, обладнання і так далі. Ну, тобто це стимулюватиме до реформ, да? Тобто люди і до реформ, і я ще раз кажу, це контроль. Ми привикли, все у нас ллється через верх, ми нічого не економимо, ми ні про що не думаємо. Ну, от. Тобто, якщо, от, уявімо, в мене в будинку сьогодні вода тече, то завтра я подбаю про те, щоб трубу замінити, тому що це втрати, які лягають на мій гаманець, правильно? Правильно? Ну, тобто, колективна відповідальність за будинок зросте, да? Вас будуть стимулювати. Ну, а якщо от такий будинок, де, от, ну, що ми наводили приклад, от Харківська 4, де дуже багато різних споживачів, суб'єктів там господарювання, людей і таке інше, як вони тут будуть вирішувати ці питання? От, є якийсь, може, приклад, я не знаю, в Європі? Взагалі нема прикладів. Тобто наш закон якийсь унікальний такого? Ні. За кордоном там майже завжди визначається управитель. Це те, що в нас наступне. Чого в нас немає? Так, це перший буде крок до червня місяця. А управителі також мають бути вже цього літа. Так, вже запровадило обленерго. Вони ж ні один будинок сьогодні не підключать, якщо немає там господаря цього будинку. І, це правильно, або да. відключать, якщо навіть вони використовували електроенергію. Ну, обленерго я дуже... І так воно сьогодні і це так. Тому що ми дуже багато маємо сьогодні заяв, особливо на общежиття або гуртожитки. А, до речі, от гуртожитки. Немає. Ми питання це взагалі не обговорюємо. Такого, як, а їх же багато. Житловий будинок колективного проживання і комунальна власність. Ну, як зазвичай, у гуртожитках купа проблем з тими людьми, які не платять, а інші платять за них. Якщо ми візьмемо документи на право власності на цю будівлю, то у нас все зразу стане на місця. І мешканці, які не згодні будуть про те, що сплачувати, да, або встановлювати цей лічильник, я
кажу вже навіть приклад, що їм просто буде припинене постачання даної послуги. Те, що їм надається можливість по електроенергії або ще по чомусь по газу споживати, а потім міська влада там, чи хтось ще інший спонсорує за це, оплачує, да, за фактично спожиття, а потім мешканцям не виставляються рахунки, то це вже добра воля, скажімо так, влади. Якщо вона не може зобов'язати, да, прийняти рішення у цьому гуртожитку. Там є такі ще зауваження щодо того, що право власності цих гуртожитках. Поки закон не прийняли про право власності, про можливість приватизувати приміщення гуртожитку, то це були просто кімнати або ну, для проживання тимчасово. Як тільки ми приватизували, то ми набули право власності. А статус будинку не змінився, це гуртожиток. Ну, тому тут дуже багато зауважень. Ну, і якщо... там кімнати приватизовані, а місця общого пользування, загально... так сказати, там все тече, все... і ржаве. Ну, тобто в мене є приклад, я особисто це бачила. Ну, власне, і для вас це не секрет. І от тут, як вони домовляться? Як... Але для гуртожитку комерційний облік – це саме головне. Да. Тому що поквартирно або покімнатно ніхто лічильник угу. собі не установить. І не, його там, ніхто не розміщує. Взагалі немає. Це якраз, да, це якраз буде вирішення питання. Як же вони будуть розподіляти, чи по квадратним метрам, чи там по є методика, кількості людей, але комерційний облік для гуртожитка – це дуже буде корисно і людям, і надавачу послуг. Якщо тільки про ще додам, по всім гуртожиткам питання закрите ще попередніми постановами, навіть по газу є постанова 620, яка регулює правила розрахунку по вузлам обліку, які використовуються в гуртожитках або відомчих будинках, де не є право власності на конкретну квартиру там. Тобто це все регульовано ще в 2000-х роках. І зараз ми просто-напросто приходимо до того, що всі послуги надавати так, як і в гуртожитку, так і на багатоквартирні будинки. Тут відмінність в чому? В гуртожитку нема в приміщеннях відбору, крім електроенергії. Ні газу нема, ні води нема. Все воно на загальних місцях користування. Тому тут взагалі питання знімається, вони всі будуть включені в цю ж програму, де обов'язок буде встановити, і вони будуть визначатися як комерційні вузли обліку. Да. Але там трішки по праву власності, по прийняття рішення. Бо якщо це відомчий гуртожиток, то приймає рішення не населення, яке там мешкає тимчасово, бо вони погоджуються з правилами перебування там і приймають рішення, не приймають рішення, а погоджуються з рішенням, яке прийме власник. Ну, якщо відомчий, Олексій, то там питань немає. От є багато гуртожитків, які ні відомчі, і я ж не доказав. Да. Не доказав. У нас же ж головним тепер питанням, як визначити взагалі статус цього будинку. Будинку. Кому ми там управителя призначимо? Гуртожитку? Коли там є мешканці, то дуже-дуже багато питань. Закінчується час нашого ефіру, на жаль. Але ми вперше обговорюємо це питання, бо прийнятий закон, власне, недавно. Але я думаю, що ми не обмежимося одним обговоренням, тому що дискусія дійсно потрібна, щоб вирішити всі проблеми, які є у зовсім, скажімо, поки що новій для нас сфері. Дякую вам дуже за роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні ми обговорювали тему встановлення комерційного обліку в будинках на теплову енергію, гарячу та холодну воду. І в нашій студії працювали Петро Кондров, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, енергозбереження та паливно-енергетичного комплексу Сумської облдержадміністрації, Олексій Пархомчук, громадський інспектор з питань житлово-комунального господарства. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.